мало не закінчився самосудом процес над гвалтівником у Рівному. А все тому, що його справу сьогодні навіть не почали розглядати. Чоловік цей орудував у місті майже 6 років. Його жертвами стали щонайменше 6 жінок. Усі потерпілі визнали у кривдника, а правоохоронці навіть провели експертизу ДНК, щоб довести його причетність до злочинів. Але судді відпустили підозрюваного під домашній арешт. Чому ухвалили таке рішення, розкаже Сніжана Сидорук. Він сходу схопив мене захватом локтєвим, закрив мені рота, носа. Я скільки могла пручалася, кричала і шкрябала йому обличчя. Людмилі майже 60. Два роки тому на неї у середмісті Рівного напав невідомий і зґвалтував. Увесь цей час, розповідає постраждала, вона жила в страху. Сьогодні ж наважилася відкрито заявити про пережите. Я коли уявила, що на моєму місці може бути молода дівчинка, не факт, що вона залишилась би жити після такої наруги. Він дуже високого зросту, в нього дуже таке пласке, кругле обличчя. А це інша потерпіла описує рівненського гвалтівника. Ольга була його першою жертвою. Щоправда, 7 років тому кривдник довести справу до кінця так і не зумів. Він просто підійшов, він мене схопив. Поки він мене туди-сюди тягав, не знав, куди мене подіти, проїжджав велосипедист здалеку, я закричала, і мене це врятувало. Згодом з'ясується, від цього гвалтівника потерпіли 6 жінок. Підозрювано схопили ще у серпні 2019-го. Жінки кривдника тоді впізнали, а слідство встановило причетність 30-річного рівнянина до серії зґвалтувань. Там декілька статей обвинувачують зґвалтування, зґвалтування вчинене повторно і незакінчений замах на зґвалтування. Прокуратурі достатньо доказів довести інкриміновані йому статті в суді. Але напередодні 2021-го суд відпустив підозрюваного під домашній арешт. І навіть електронного браслета на нього не вдягли. А потерпілі про це дізналися лише згодом. Справа реально затягується. І найбільше обурює обрання особи запобіжного заходу. Відповідно, суд не вважає, власне, що існують ризики, передбачені КПК, щоб брати цю особу під варту. Розглядати справу серійного гвалтівника мали сьогодні. Біля Рівненського міського суду зібралися небайдужі. Люди з плакатами вимагали запроторити нападника назад до СІЗО. Я хочу, щоб у нас не гвалтували жінок просто так. Я хочу, щоб людина, яка гвалтує, знала, що вона понесе за це відповідальність. За рік розгляду справи ми так і не добралися до суті її розгляду. До судового засідання журналістів не допустили. Нас закрите судове засідання. Та суд закінчився так і не розпочавшись. Обвинувачений не прибув до зали суду, проте його адвокат подав заяву про відвід судді. Тобто на сьогоднішній день робота в судді заблокована, вона не може розглядати справу. Після засідання захисник обвинуваченого, як і його підзахисний, від журналістів тікали через чорний хід. Як виявилося, чоловік приїхав до суду за кермом власної автівки, але шлях йому заблокували активісти. Виходь, молодий, так? Сильний? Вся потенція є, так? Я себе не вважаю винуватим. Від самосуду ймовірного гвалтівника рятувала дружина та поліцейські. Жінка ледь не порозбивала камери журналістам. Врешті обвинувачений утік, але його авто услід закидали яйцями. Під домашнім арештом обвинувачений пробуде щонайменше до кінця квітня. Жертви ж побоюються помсти і закликають жителів Рівного стати на їхній захист. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне.